ситуація домашнього насильства. Кривдник дуже часто переслідує постраждалого, дуже часто він шукає, розшукує її і продовжує вчиняти насильство. Неможливо зупинити, на жаль, однією дією це явище, бо воно дуже складне і таке, знаєте, коли в ситуацію включені ще діти, то це дуже довго буває, розглядається у судах, визначення місця проживання, часи побачення з дитиною, то таке інше. Тобто кривдник намагається впливати на постраждалу, на дітей і розшукує, залякує і якісь такі інші дії призводить. А іноді ми говоримо про те, що кривдники бувають небезпечні, бо вони можуть застосовувати зброю, наприклад, або якісь там іще засоби, які наводять таку паніку та страх на постраждалу особу. Тому перша вимога була така, що не взагалі який заклад, ми маємо дуже багато корисних закладів комунальних, які надають допомогу особам, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Але коли говоримо про домашнє насильство, це вимога дійсно Стамбульської конвенції, щоб цей заклад був суто виключно для постраждалих від домашнього насильства. І в тому числі, коли ми говоримо, що, по-перше, ми зараз створюємо саме для жінок, тому що жінки найбільш в нас страждають від домашнього насильства, 95%, тому вони більш потребують цього закладу і такої допомоги. Тому перший заклад ми відкриваємо саме для жінок.